Слава Ісусу Христу! Ви дивитеся «Живе телебачення». Це медіаресурс Української греко-католицької церкви. В ефірі «Добра розмова» і ми знову шукаємо шляхів зцілення ран війни. Говоримо про те, як ми переживаємо цю повномасштабну війну, як кожен з нас може допомогти тим, хто потребує допомоги, і як кожен з нас може зцілитися, розмовляючи з тими, хто ділиться з нами своїм досвідом. Сьогодні ми будемо говорити про дітей. Знаючи, що діти – це одна із найбільш вразливих категорій населення України, якщо так казати, адміністративною мовою, ми розуміємо, що їм потрібна підтримка. Хоча іноді самі діти в час ракетних обстрілів, в час тривожних якихось таких моментів дають підказку дорослим, як себе вести. Іноді саме вони стають джерелом спокою для нас, дорослих. Але коли ми, дорослі, можемо з ними поділитися якимось досвідом, можемо їх у чомусь підтримати, можемо їм надати якусь допомогу, ми маємо це робити. Наш гість сьогодні – отець Костянтин Пантелей, керівник відділу у справах душпастерства у пенітенціарній системі України Української греко-католицької церкви. Отче, я вітаю вас в нашій студії. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу живому! Я прочитала на вашій сторінці дуже гарну фразу, яку ви написали, демонструючи фотографії, як ви займаєтеся з дітьми у яхт-клубі. «Хтось затуляє нам небо, а ми розкриваємо душі і напинаємо вітрила. Доземний уклін Збройним силам України і усім, хто прийняв і носить тягарі війни зі злочинним агресором». Напинаємо вітрила разом з дітьми. Вода, як ви знаєте, це така стихія, яка іноді буває небезпечною для людей. Ну, для мене, я теж води боюся, я вам казала вже про це. Ви ж вчите дітей відваги в час війни, тому що вийти на воду велику та ще під вітрилами – це відвага. З іншої сторони, це начебто повинно їх відволікати від проблем війни, від обстрілів, від повітряних тривог, які час від часу лунають у Києві. Але чи так я правильно зрозуміла ваш допис, який ви от написали, я щойно зацитувала? Заняття вітрильним спортом щось, що помогло мені знайти дорогу до духовного життя. І коли я вернувся у 2021 році до Альма-Матер, до яхт-клубу, в якому я сам виховувався як учень дитячої юнацької спортивної школи, а пізніше працював як тренер, аж до вступу в семінарію, я усвідомив, що я прийшов назад, щоб повертати борги, які я колись позичив, коли сам був дитиною. Тільки якщо вітрила мені дарували таку справу більш духовного життя і стали поштовхом для роздуму про духовність, то я подумав, що тепер як священник я вертаюся вже не стільки як тренер, хоча, можливо, в яхт-клубі вперше як тренер, але також як духовний наставник. Звичайно, вітрильний спорт залишає в собі величезний потенціал духовного виховання і також і морально-психологічного виховання для дорослого життя кожної людини. Тому в першу чергу я хочу висловити пошану всім, хто як тренер, незалежно від того, який це вид спорту, продовжує свою діяльність в своїй сфері для виховання дітей, їх характерів, а особливо в часі війни. Бо діти війни – це те, що ми не можемо відкинути. Війна залишається тлом будь-якого людського заняття, але коли це заняття для дітей і в сенсі їхнього виховання, то кожен педагог, наставник – і також тренер, який допомагає їм зростати і мужніти. Це дуже здорово, і я схиляю голову і дякую Богові за дар вашого покликання. Отче, але зараз на воду виходити не можна, наскільки я знаю. Принаймні, всі яхт-клуби свої яхти, свої човни тримають десь на стапелях, я так розумію. Вам же ж для дітей це якийсь виняток, чи як це відбувається? Цей виняток є в межах Києва, не тільки в нас, і ще є інший яхт-клуб. Нещодавно там відбулася спортивна подія, величезне свято. Це чемпіонат Асоціації класу кадет для юнацтва.
хто в Україні займається, саме зростає, формується в цьому класі, це юнаки десь до 15 років, брали участь в цих змаганнях. Це інший яхт-клуб, також в межах Києва, який отримує від військово-цивільної адміністрації певний коридор часу. І тим подібно в нашому клубі ми маємо постійний діалог з військово-цивільною адміністрацією про коридор часовий і про можливості і обмеження, які ми маємо для того, щоб здійснювати навчання дітей під вітрилами. Хто приходить у ваш яхт-клуб? Які це дітки? Чи це діти київські? Чи це діти вимушені переселенці? Чи це просто, ну, я не знаю, ті, хто прийшов з цікавості, а залишився надовго? У нас немає обмежень по місцю, де дитина зареєстрована, чи вона місцева, чи вона є тимчасово переселена особа. У нас є діти, скажімо так, з Києва і з Київщини, які належать до різних категорій. Це, серед них є, безумовно, діти учасників бойових дій, діти полеглих наших героїв, діти сімей переселенців і зовсім звичайні діти, київські діти, скажімо, які не належать до спеціальних категорій. Але ми приймаємо всіх дітей. Заняття, навчання в нас безоплатне. І привілей для дітей конкретно в моїй ситуації – це те, що вони мають в моїй особі не лише тренера, але в першу чергу священника. І духовний аспект вітрил я їм передаю в першу чергу, поряд із суто вітрильними рисами, морськими рисами того спорту, прекрасними рисами, які колись сформували мене як майбутнього священника. І я не одинокий також священник в нашій церкві, який в амплуа спортивному намагаюся формувати дітей у часі війни, тобто дітей війни, так, щоб їм допомагати бути психологічно, духовно, морально стійкими. Я, для прикладу, згадаю отця Олега Коболя з Трійської єпархії, який працює з дітками в тенісі. Є священники, які працюють в сферах шахів, футболу, інших спортивних ігор і тим подібне. І думаю, що ця галузь діяльності спортивного капеланства є величезним, гарним покликанням для священників, які чують себе здатними чи в туризмі, чи в альпінізмі, чи в спортивних іграх і так далі. Там легкі атлетиці. Хто чим займався, хто далі, де має справу і можливість працювати. Багато священиків працюють в цій сфері, і я дуже щиро вітаю своїх колег, які можемо назвати спортивними капеланами. А що ви розумієте, коли кажете духовний аспект вітрил? Поясніть нашим глядачам і глядачкам. Дуже неприховано просто це приходить відразу, тому що це вода, водна стихія, але пересуватися по воді без двигуна, так? Маючи просто матеріальну якусь тканину. Але що? Ми бачимо тканину, ми не бачимо вітру, так? Але вітер – це досить духовна річ. Дух походить від дихання, а вітер і дихання, подих вітру, ми це розуміємо. Також в біблійній символіці ми постійно перебуваємо в вітрильній тематиці, ми знаходимося в церкві як в наві, себто у кораблі, який пливе. Він будується з апсидою, який є символом вітрил. Наверху є паруса, де зображення чотирьох апостолів наверху, наприклад, там, чи інших святих. Ми постійно маємо всі аспекти плавання. Ми нещодавно перед зісланням Святого Духа мали фрагмент «Діянь апостолів», де розповідається про подорож апостола Павла до Риму, де постійно одна вітрильницька тематика. І треба подиву даватися, наскільки багато в Біблії є символів саме з вітрил. Тому духовність вітрил є очевидна для мене. Вона очевидна для багатьох моїх колег, які не пов'язані напряму із релігійним життям церкви, але тим не менше у вітрилах знайшли багато духовності. І є багато авторів світових, які писали твори,
де відзеркалювали аспекти духовні, де щогла навхрест з реєю, там, скажімо, нагадувала хрест, коли пірат, який брат якого, наприклад, в монастирі спасається, пірат вижив, рятуючися на щоглі, яка з попереченою як хрест. Як хрест, так. Ну, є багато-багато всіх різних символів, які застосовувалися і в літературі, і в образотворчому мистецтві, і так далі. Угу. Тому... Дуже цікаво. А от ви сказали ще таке словосполучення, яке, можливо, у нашій лексиці ще тільки з'являється. Спортивний капелан, так? Він не з'являється. Чому з'являється? Спортивному капеланству понад 100 років у світі. Як ми знаємо, до України... Вибачте, я до того, що взагалі слово «капелан» в нас в загальній лексиці з'явилося так чітко і часто, тільки з початком АТО, десь у 2014 році. Хоча історія капеланства, вона починалася набагато раніше, але була забута. Вибачте, перебила вас. Так, щодо спортивного капеланства. Спортивні ігри примандрували до нас через спортивні різні клуби «Сокіл», через організацію «Пласт». Ми здобули кошиківку, себто гру в баскетбол, відбиванку, себто волейбол, через «Пласт». В Україну таким чином прийшли ці види спорту. І поряд із тим, що пластуни мали вишкіл суто пластовий, завжди супроводив цей їхнє зростання, супроводив священик. Тоді можемо називати по-різному, він називався духовний керівник, чи той, що здійснював духовне піклування над спортсменами, але хто це, як не капелан. Хоч капелан в українському словнику з'явилося пізніше, тому що в Галичині німецька мова – це був курат. Себто той, що турбується, фельдкурат, це є душпастер, військовий, польовий духівник, так? Наприклад, спортивний духівник і тим подібне. Спортивне духовництво в Україні було з часів митрополита Андрея Шептицького. Отже, спортивного капеланства понад 100 років. Нам треба про це знати. І це дуже важливо в контексті нашої розмови, тому що я знову ж таки звертаюсь до вашої сторінки в соцмережах, і я бачу, що діти моляться перед певними заняттями. Чи легко було дітям пояснити, що це нормально, що це важливо? Адже діти, вочевидь, приходять з різних родин. Що з молитви має починатися і заняття спортом? Я дуже обережний в тому, щоб відразу... робити заходи, які мають суто... Я ж не всі діти є, ви праві, з релігійної спільноти. Я дуже свідомий цього. Тому я запрошую. У мене був випадок, наприклад. Я вам розповім, як це виглядало. Так, так, так. Колись я після виходу закликаю дітей, дітки, гайда, подякуємо Богові за гарне заняття і що ми щасливо без пригод вернулися на базу. Ходімо до Христа, помолимося. І я пригадую, один хлопець на ім'я Михайло каже, я не забобонний. Я кажу, добре, Михайло, а знаєш, як перекладається твоє ім'я? Він, як? Я кажу, хто як Бог? І після цього у дитини круглі очі, він був дуже здивований, він не знав значення свого імені. Отже, це не є мус, перш за все, це не примус, що всі мають помолитися, так? Але це можливість і це запрошення, до якого пристають діти, якщо вони бажають. Поряд їхні батьки, вони також можуть висловити свою згоду чи незгоду і так далі. А я було таке, що незгоду? Ні, не було такого. Не було. Ну, крім от цього випадку, який я вам розповів, що я не забобонний, наприклад, я не піду. Це запрошення, до якого пристають ті, хто бажає. Так, як ви спостерігаєте за дітьми? Як вони змінюються, коли приходять лише, доторкаються до цієї стихії, вчаться з нею дружити, якось зріднитися, і потім уже в цьому всьому зростають? Починаємо ми завжди заняття в погоду, яка не є лякливою для них. І в умовах, які для них психологічно, скажімо, не є занадто високим бар'єром, які не можна подолати. На жаль,
можливо, траплялися колись взагалі випадки, що дитина вийшла і в перший раз зіштовхнулася з якимись такими, може не вперше, в другий, третій раз вийшла, і був вітер, через який дитина, наприклад, викупалася. Можливо, в такому випадку я пізніше бачив, що дитина полишає спорт. Тому що я сам пригадую, як я після такого роду випробування довго-довго міркував, чи мені слід далі продовжувати, чи піду я займатися чим-небудь іншим. Скільки вам тоді було років, пам'ятаєте? Та мені було, можливо, років 11, коли я зіштовхнувся вже з таким справжнім випробуванням. Угу. Коли в листопаді при температурі води там близько там, 8 градусів, я покупався в Дніпрі. Я так поміркував. Воно цікаво далі займатися цим спортом, чи не дуже цікаво. І відповідальність просто перед командою і, можливо, інтерес. Знаєте, є такий момент, є страшно, а є такий момент, коли страшно цікаво. Цікаво. І от на цій межі страшно цікаво, якраз людина перемагає страх. Угу. Я побачила, знову ж таки, що це і хлопці, і дівчата. Так. Як вони балансують у своїх успіхах чи в схильностях, можливо, чи є різниця взагалі? З точки зору фізичного виховання, вітрильний спорт не ставить надмірно високі вимоги для дівчат поряд із хлопцями, так, наприклад. Не можу сказати, що цей спорт, який суто для хлопців, і він дуже важкий, але можуть при певних умовах і дівчат. З точки зору психології, я думаю, що тут рівно. І щодо дівчат, щодо хлопців. Є моменти, при яких хлопці є більш стійкими, а дівчата можуть сказати, ой, це для мене занадто. Але, знов-таки, ми користуємося тими умовами погоди, при яких випробування не стоять настільки страшними, що далі така межа, за якою хтось скаже, ні, це тільки для хлопців чи тільки для дівчат. Дівчата пораються з тими випробуваннями поряд з хлопцями. Ми намагаємося використовувати слабкий вітер або відсутність вітру для того, щоб бавитися з перекиданням вітрильників, з купанням, коли можна зрозуміти, що вітрильник можна легко поставити, навіть якщо він перекинувся, при умовах, які не загрожують і або не викликають, сказати так, такого ажіотажу і настільки багато страху. Угу. І тоді вже справжні якісь штурм, не штурмі, але близькі до ризикових випробування ставлять менше перешкод для тих дітей. Вони вже навчилися, вони розуміють, що це можна подолати. Угу. В який момент приходить оце розуміння, що я вже не боюсь, я вже тут свій, з цієї стихії? Для цього треба увійти у випробування того, що тобі здається з берега, що це неможливо. Тоді треба прийти і вернутися з цього випробування переможцем. І ці умови якраз допомагають зрозуміти, що є сили подолати ту недовіру до своїх можливостей, яка існує природньо, коли ти дивишся тільки здалека на якусь небезпеку. Як виростають ваші діти? Чи вони стають професійними спортсменами? Чи вони потім просто в житті своєму обов'язково десь мають якийсь човник, якусь невеличку яхточку? Чи хтось кидає і більше не повертається? Як це відбувається? Ви говорите про дуже багатолітню перспективу. І я таку перспективу маю, тому що тренером я був ще до навчання у духовній семінарі. Якщо говорити про дітей, які я всім вітання передаю моїм вихованцям, які з 89-го року. Коли ого, скільки їх у вас вже, напевно. Ну, це недовго було. Я працював з 89-го року до вступу до семінарії. Угу. І потім була величезна перерва. Але я мав достатньо велику кількість дітей, то я їм передаю вітання. І багато з них стали яхтсменами. Я маю їх далі в друзях своїх. І я спілкуюся з ними в різний спосіб. Навіть хтось намагався свою дитину, там воно дійшло до здійснення через широкомасштабне вторгнення, мабуть, що сім'я, може, десь переїхала. Але ми маємо спілкування з тими дітьми.
І кожен із них пов'язаний. Хтось із них мав спортивну кар'єру, яка перейшла більше-менше в дорослий яхтінг, як він тепер розвивається в їхньому житті. Дітей, яких я тепер доглядаю і виховую, ще занадто короткий період часу. З 2021 року це 3 роки тепер тільки, як я відновив заняття. Ну і війна ж повномасштабна. Тому я не можу сказати, як це воно буде. Я тільки з великою довірою ставлюся до того, що це, імовірніше за все, торкнеться їхнього життя настільки сильно, що дуже допоможе їм сформувати власний характер. І тут для мене мета така, щоб вони полюбили вітрила. Якщо буде можливо, то вони зможуть реалізувати це покликання через заняття вітрильним спортом, спочатку дитячим, юнацьким і потім вже дорослим спортом. Я вам бажаю успіхів і в будь-якому випадку всі повинні, хто нас чує і дивиться, знати, що є такий отець Костянтин Пантелей, і він може навчити ваших дітей дружити зі стихією, а також активізувати їхнє духовне життя. Чи правильно я кажу, отче? Я з радістю запрошую всіх, хто має дітей. Ну, наймолодшій дитині у мене 5 років. 5 років? Вони не можуть самі прибути, якщо батьки їх не привезуть. Отже, ефективно я можу допомогти, скажімо, дітям до 15 років. Бо для старших дітей мені необхідно було б більше матеріальної частини, на яку можна було б перевести дітей, тому що діти після 15 років потребують яхт, які треба придбати. І тут засяг залишається. Будуть діти, будуть батьки, значить будемо міркувати, де придбати ці вітрильники, щоб вони могли на них зростати, формуватися. Хай Бог вам допомагає, це дуже важлива справа. І я хотіла, щоб наші слухачі і слухачки знали про те, як діти в час повномасштабної війни можуть знайти застосування своїм якимось схильностям, своїй навіть енергії. Дитина має енергії більше, ніж ми дорослі. І навіть виховати в собі стійкість і, я ж кажу, поєднання з духовним життям, на прикладі оцього от яхтинга, про який ми сьогодні говорили з отцем Костянтином Пантелеєм. Маємо до завершення програми ще буквально 7 хвилин, і я би хотіла торкнутися ще одного аспекту діяльності і служіння отця Костянтина – це його служіння в пенітенціарній системі України. Ви навідували, я знаю, завжди, можливо, і зараз це робите, я не знаю, як в час повномасштабної війни, підлітків, які перебувають в колоніях. Яке їхнє становище зараз, як ви їм допомагаєте? Адміністрація пенітенціарних установ дає особливу преференцію для дітей неповнолітніх. Це є, перш за все, це є діти до 3 років, які народилися або які потрапили разом з матерями, які є під законом, наприклад. І також це неповнолітні, які не досягли 18 літ, які перебувають під слідством, але, або які вже отримали вирок суду, але він ще не вступив в законну силу. І що стосується закладів попереднього ув'язнення. У нас в Україні залишається тільки одна установа пенітенціарна, яка для відбування покарань для неповнолітніх. І це Богові подяка, бо зменшилося число неповнолітніх, я би сказав так, не більше 60 дітей перебувають у установах попереднього ув'язнення в усій Україні. І не більше 70 в установах, в установі одній, яка для виконання покарань. Тобто у виховній колонії для неповнолітніх. Там працює наш капелан, отець Роман Атаман. Я зрідка також навідуюся до цієї установи. Там відбувається козацький гард щороку. В установах попереднього ув'язнення наші священники, які служать у слідчих установах, мають доступ, і я також маю доступ. Як я сказав, особливу перевагу мають діти. І ми маємо духовне спілкування на предмет, як поратися з відповідальністю за злочин, тому що вони не просто так потрапляють до в'язниці дітей, які саме утримуються під вартою, дуже мало, дуже-дуже мало в пенітенціарних установах. І якщо вони вже там перебувають, то не є таке, що це якесь фальшиве звинувачення. Тобто були якісь
причини, чому людина потрапила. І отже, є певна відповідальність, як поритися і як сприймати самих себе, як рости далі, як формувати свою життєву дорогу. Відповідно до потреб духовних, які висловлюють неповнолітні, ми маємо розмови, і ми не маємо обмеження, не маємо обмеження в часі щодо спілкування, і дуже вільні є в тому, як розвивати цей діалог. Переважно це групова бесіда, коли ми спілкуємося в колективі, тому що тоді народжується більше запитань. Коли висловлюються індивідуальні потреби, тоді є можливість сам на сам говорити, або це може бути сповідь. Отже, відповідним чином є сповідь. Я хотіла спитати лише про війну для цих дітей. Вони ж, очевидно, мають всю інформацію про те, що відбувається, як триває війна, який її перебіг. Як ці діти реагують на повномасштабну війну? І одне елементарне, чи в тих закладах, де вони перебувають, є бомбосховища і все необхідне, щоб зберегти їм життя? Безумовно, безумовно. Тобто, щодо бомбосховищ, так, всі питання безпекові там дотримуються, і в цьому немає причин для хвилювання. Щодо розуміння, що таке війна, є різні аспекти війни і відповідальності. Я би казав так, для неповнолітніх з меж, з території, де близько ведуться бойові дії, не раз є величезна проблема – це засоби соцмереж, різні чати, через які ворог, інколи використовуючи слабкість психології неповнолітніх, може запропонувати легкий заробіток, якщо вони внесуть якісь локації і тим подібне. Такі випадки були? Ми чуємо це з мас-медіа, що трапляються випадки, коли жертвами ворога стають саме діти, що не досягли повноліття, які не розуміють до кінця відповідальності в цій справі. Ви їм про це говорите? Ви пояснюєте їм? Це не моя відповідальність вже для людей, які перебувають в пенітенціарній системі, тому що якщо вони ж там перебувають, то це вже інша історія зовсім. Це історія для відкритого суспільства. Отже, при нагоді цієї передачі треба говорити до батьків, що будьте уважні, якщо трапляється, що діти перебувають в різних чатах, щоб ви розуміли, є така загроза, така небезпека, що ворог, користуючись слабким розумінням дітей, що стосується війни і серйозності наслідків, це стосується в тому числі різних чат-ботів, в яких інколи вони можуть заробляти, перепрошую за слово, заробляти в такий спосіб кошт. Ця біда війни, на жаль, цей аспект війни існує. Це війна без відповідальність кордонів. Батьків дуже висока. Це війна без кордонів, якщо йдеться про інтернет. І останнє питання. Ви сказали про козацький гард. Хвилину буквально. Що це дає дітям в ув'язненні? Козацький гард – це є те зі спортивного капеланства, що я, хоч би була велика пауза моя в вітрильницькій діяльності, це те, що з 2009 року увійшло в пенітенціарну систему як щолітнє заняття в часі канікул для неповнолітніх. І я поділився цим з нашими душпастирями, які працювали в свій час в Самбірській виховній колонії, в Бережанській виховній колонії, Ковельській, Кременчуцькій і тим подібне. Тобто ми намагалися втілити це в літню програму, щоб за посередництвом спортивних і козацьких забав мати формування характеру, шляхетності, лицарства, доброчесності і братерства, що в цьому якраз і дух українства, дух козацький, в якому ми сьогодні протистоїмо ворогові і перемагаємо. Дух козацький можна формувати і в яхт-клубі, і навіть серед дітей, і у дітей, які перебувають у таких пенітенціарних установах, тому що це наші діти. Вони виростуть, і вони будуть знати, що вони були причетні до історії у такий різний спосіб. Хтось слухав
батьків, хтось слухав отця капелана. Об'єднуючи ці досвіди, вони зростали все-таки нашими громадянами, українцями. І я дуже вдячна вам, отче, за вашу працю, за вашу любов до дітей, за те, що ділитеся своєю такою широкою душею і своїм великим духовним досвідом. І нехай наші діти під вашим впливом і з вашою допомогою зростають справді патріотами і справжніми українцями. Дякую вам. З усього серця дякую за запрошення. Отець Костянтин Пантелей, керівник відділу у справах душпастерства у пенітенціарній системі України Української греко-католицької церкви, був сьогодні нашим гостем. Добру розмову з ним провадила Галина Бабій.